Ну, тут хочу показати, тут рядом железна дорога, потім йдуть ось у гаражі, ці, які, мабуть, від тополів. О, люди, ну, скоріше всього, це ті, хто зробили дорогу, під'їзд до свого дома. Чистять, да, чистять, викидають, всі гілки ось тут викидають. Коротше, як воно, як не потрібне, розумієте? Я прошу вас, шановні, всі, хто любить місто, всі, хто знаходяться зараз при владі нашого міста, облдержадміністрації, екологія, будь ласка, зверніть увагу на нашу балку. Така прелесна балка, і її, чесно говоря, захаращують. Та тут просто-напросто що треба зробити? Треба почистити ці дерева. Треба навести лад, треба озеленити. І колись там була футбольна площадка, зараз воно сплошний, ну чомусь смітник люди зробили. Але люди ж роблять там, де немає контролю. Тому треба не людей винити в цьому, а перш за все за це відповідають наші адміністрації. Тому я звертаюся до всіх небайдужих. Я запрошую сюди наші місні телебачення, телеканали. Приходьте, я вас проведу цією балкою. Я вас прошу, давайте наведемо тут лад, давайте наведемо наше рідне місто, щоб було красиве, зелене, чудове. Адже ми його всі любимо. Ми любимо наше місто, ми тут живемо, ми нікуди звідси не поїдемо. Тому давайте наведемо лад в нашому домі. Ну, тут хтось ріжуть, дерева ріжуть і кидають. Їм просто важко проїхати було, тому що вони тут зробили дорогу. Вони не могли проїхати, вони собі взяли, зрізали це дерево і покинули. Бачите, свіжо зрізане. Хотілося б, щоб, звісно, знайшлися організації, люди, які працюють не лише для себе, але й для інших людей.